Я Пецькова Анастасія, студентка 6-го курсу Одеського національного медичного університету. Сьогодні ми з вами побуваємо на кафедрі дитячої хірургії, яка знаходиться на базі Одеської обласної дитячої клінічної лікарні. Тут проводиться навчання для студентів 5-х та 6-х курсів за дисципліною дитяча хірургія. Ви дізнаєтесь, як правильно проводити ранню діагностику та лікування хірургічних хвороб дитячого віку, включаючи ургентні ситуації та вади розвитку. Також на кафедрі дитячої хірургії надається змога бути присутніми із викладачами кафедри на ранкових обходах у відділенні, поспілкуватися із хворими та їх батьками. На базі цієї кафедри функціонує кружок дитячої хірургії. Тут ми навчаємось практичним навичкам у часи дистанційного навчання. Є змога поспілкуватися із колегами, розвивати комунікативні та практичні навички, це як правильно в'язати вузли, накладати шви та інше. Також є різноманітні рентгенологічні знімки, по яким ми вчимося встановлювати діагнози. У цій лікарні багато різноманітних відділень із своїми операційними, з надсучасним обладнанням, завдяки якому лікарі кожного дня рятують маленькі дитячі долі. Та на старших курсах є змога бути присутніми на операціях та асистувати видатним хірургам дитячої лікарні. У цій лікарні багато різноманітних відділень, як соматичного, так і хірургічного профілю, де лікарі кожного дня рятують маленькі дитячі долі. Запрошуємо до Одеського національного медичного університету, до нашої родини.